Нашому верхньому полівіконечку наживо можете бачити освячення великодніх кошиків у Дніпропетровську. Ну і якщо говорити вже про надію, про великоднє диво, то звичайно ж, з огляду на так наше інтерактивне опитування, майже дуже мало українців зараз сподіваються, хоч на якісь великодні дива. Справа в тому, що із 1 травня вартість блакитного палива зросла більш ніж удвічі, але були також підвищені соціальні стандарти. Нагадаю, що мінімальна зарплатня тепер становить 1450 гривень, а мінімальна пенсія 1130 гривень. Так от, першотравневе підвищення соцстандартів. Питаємо ми у вас, наші глядачі, що це? Це такий приємний великодній подарунок, чи це знущання? Адже збільшені тарифи все з'їдають. У нас вже більше 2000 телефонних дзвінків ми опрацювали, 98 наших глядачів називають це знущанням. Повертаємося до нашої студійної розмови. І ще раз нагадаю, що Павло Гайнижник, історик, присутній у нашій студії. Говоримо зараз про великодні традиції, зокрема про великодні кошики. Наскільки змінився сам великодній кошик от за останні там, можливо, 100-200 років, тому що зараз дуже багато навіть суперечок, що можна класти, що не можна класти у великодній кошик. З огляду на те, от особисто навіть кілька разів помічала, що одні пишуть про те, що м'ясо не можна, наприклад, у великодній кошик брати, інші несуть і м'ясо, і горілку в той кошик накладають, і все інше. Тобто, що тут, як? Ну, справа в тім, що кожна конфесія сама встановлює своїми правилами, що можна і що не можна освячувати. Але хочу сказати, що про Київській Русі не освячували яйці, Пасху, тому що це тоді мало зовсім інше значення. Це був великодні свята, це були язичницькі символи, і вони мали зовсім інше враження. Навіть у 16 столітті великий теолог і богослов Іван Вишенський писав Костянтину Острозькому, що заборонити руженіть всіх, хто святить яйця і Пасхи, хто несе їх на цвинтари. Тобто поступово і церковні правила як інституція змінюються і поступово наближаються більше до людей. Але тим не менш правила дуже змінилися, і насправді церква як інститут, а не як духовна субстанція, як товариство людей, які вірять в Ісуса Христа, надто сильно змінилося. Думаю, що Ісус би дуже здивувався. Ну що ж, звичайно, не можемо вас не долучити і до нашого інтерактивного так опитування. Ось це першотравневе підвищення соціальних стандартів. Наскільки, знову ж таки, якщо говорити про історичний досвід, так і подарунки такі до великих свят можновладців українцям. І наскільки, знову ж таки, сьогоднішнє підвищення соціальних стандартів можна подарунком вважати? Ну, наша влада за останні часи дуже любить дарувати такі подарунки. І, звісно, це знущання над народом, і це неподобство. І найголовніше, коли ми говоримо зараз такий день, то гріха як такого не існує. Гріх творять люди. І один з гріхів – це брехня. Що, до речі, і скільки часу вже продовжується. Тобто, і не тільки самі дії, але і брехня, то, що називається політичною корупцією, популізмом. Це можна назвати теж гріхом. Ну, до речі, звідки це пішло? Перед святами, перед великими святами, так, давати, як то кажуть, адресну, це у нас зараз прийнято називати, допомогу, особливо там нужденним, чи нагороджувати ветеранів. От звідки це пішло? Першопочатково. Ну, те, що ми спостерігаємо. Це можна ж так само порівняти з сьогоднішньою владою і сьогоднішнім святом. Влада, яка говорить про Бога, діє за принципами безбожників, які це радянські свята і радянський принцип до якогось ювілею, до якогось свята робити з цього помпу або робити якісь подарунки людям, чи нагороди, чи зниження, чи запроваджувати нові правила. Це принцип і саме з Радянського Союзу, більшовицько-комуністичний. І це свідчить про те, що ті, що зараз при владі, вони так і не змінились ні світоглядом, ні своїм усвідомленням своєї ролі в новій державі за нових умов в 21 столітті. Що ж, до нашого ефіру зараз долучається українська гімнастка, олімпійська чемпіонка Стелла Захарова. Стелла Георгіївно, вітаємо вас у нашому ефірі. Христос воскрес! Алло, да, добрий день! Так, так, Стелла Георгіївно, ми вас чуємо. Христос воскрес! Да, слышу, правда. Погано чуєте? Чуєте нас? Ми вас добре чуємо. Так, так, так. Починаємо, так, ми сьогодні проводимо такий великий марафон, присвячений Великодню, то розпитуємо, які цікаві, так, у вас особисто великодні традиції є? Без чого то в вашій родині Великдень не обходиться? Ну, вы знаете, меня с детства приучила моя бабушка поддерживать красивые, хорошие праздники, добрые.
Вот. И, как правило, я передаю это своей семье, своим детям. И сегодня рано-рано утром мы уже были в церкви, светили вместе с дочкой Пасхи. Поэтому пришли, разговеялись, и вот вся семья дома будет находиться и праздновать такой прекрасный светлый праздник. Особисто ви, якщо от говорити про Великодні якесь диво, ви вірите особисто у дива? І якщо так, то на яке Великоднє диво цього року сподіваєтесь? Мені дуже хочеться, знаєте, ну я не сильно вірю в якісь-либо диви, але мені дуже хотілося б, щоб в нашій країні було спокійствие і мир. Це саме головне диво, которое, мне кажется, вся Украина ждет и надеется, что в ближайшее время мы получим эту сказку. Що ж, будемо сподіватися і ми, зараз маючи нагоду так привітати всю Україну і не лише нас транслюють із-за кордоном. Що б ви сказали у цей великий день українцям і усім нашим глядачам? Ну, мені хочеться від всієї душі поздравити всю Україну зі світлим праздником Пасхи. Мне очень хотелось бы пожелать добра, мира, уюта в каждом доме. Пусть в наших семьях царит взаимопонимание, благополучие. Ну, чтобы рядом родные были всегда. Беда обходила нас всегда стороной. Пасхой. Дуже дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Вам також... відзначити приємно ці свята, мира, добра, здоров'я і благополуччя вам та вашій родині. Повертаємося до нашого ефіру. І ще раз нагадаю, що Павло Гай-Нижник, історик, присутній у нашій студії. Говоримо, та, власне, так уже повільно підійшли до помилок минулого, так, які ми благополучно переносимо у сьогодення. Знаєте, Павло, от останнім часом дуже так часто і аналітики, і історики, і навіть журналісти проводять паралелі між початком 20-го століття і теперішніми подіями, які ми спостерігаємо. Які найголовніші помилки зараз роблять наші посадовці, так, і, власне, які історичні уроки вони могли б ще винести із тих подій, які були на початку 20-го століття? Ну, найголовніші помилки – це саме ставлення до людей і до будови держави. Що ви маєте на увазі? Ну, так, наприклад, свого часу Центральна Рада робила квотні посади на міністерство. Тобто, тоді принцип був такий, до якої партії ти належиш і яку ти віру сповідаєш. Тільки віру не християнську мала на увазі, а політичну віру. Тобто, чи є ти соціалістом, чи соціал-демократом, чи соціалістом-революціонером. Ми бачимо, що нам обіцяли, знову ж ми згадуючи про брехні, нам всі обіцяли, що квотно... підходу не буде. І нам говорили про професійний уряд, але професійного уряду нема. Таким чином, це одна з помилок, через яку Центральна Рада втратила потім свою владу. І 29 квітня, до речі, її повалили у 1918 році внаслідок перевороту гетьмана Скоропадського. Це означає, що рутинні справи не можуть робити люди, які в цьому не розуміються. Не можна ставити політика, керувати фінансами. Не можна ставити одну відому особу, яка провалила реформу МВС свого часу, як він прагнув стати генеральним прокурором. Тобто політики повинні займатися політикою, спостерігати, контролювати, робити, утворювати закону, а ті, хто має цим професійно впроваджувати їх в життя, повинні це робити так, відповідно до своїх вмінь. Друге питання, яке також було, це реформа війська. Тому що коли у нас було в Києві 5 українізованих полків, і сюди йшло всього-навсього там 4 з лишнім тисяч більшовиків. Всі ці полки оголосили нейтралітет. Коли влада нехтує озброєнням війська і його заняттям, то потім виходить, що нема кому обороняти народ. Тому що якщо влада оголошує нейтралітет щодо свого народу, то потім народ оголосить нейтралітет щодо неї. І відповідно потім і обуриться. І ми бачили те, що тільки добровольчі загони ставали на захист України, і фактично зараз великий тягар несуть саме волонтери, а держава більше на цьому маніпулює і піариться. От головна проблема наших політиків у чому? Головна проблема наших політиків – це невміння думати на рівні 21-го століття, мислити категоріями 20-го століття. Той час, коли мислення і політичне мислення в світі давно вже змінилося. І друге – це безумовна хвороба, це жадоба і крадіжки, те, що називається корупція. І те, що тримаються за владу до останнього. Що, ну, відсутність власне, відповідальності. Так, і
А це і є, тому що коли мафія очолює державу, то це називається, що вона не може робити протимафіозні закони. Поза як злодій сам себе за руку не буде ловити. От, дивіться, дуже часто так, і дуже багато там і експертів, і політиків, і історики самих політиків, так, самі ж владу звинувачують у тому, що вона безвідповідальна. У нас суспільство, наскільки відповідально, так, наскільки воно подорослішало, якщо брати там від початку 20-го століття до вже 21-го століття, так, наскільки воно відповідальне, наскільки воно може брати на себе відповідальність за певні призначення тих самих урядовців, того, що зараз у нас навколо посади генерального прокурора, які дискусії точаться. Одні говорять, що це має бути прозорий, публічний конкурс, громадськість має до цього долучитися, не лише долучитися, а, звичайно ж, брати на себе відповідальність. От тут. Це самі наші посадовці не хочуть цю відповідальність перекладати так на плечі населення, або воно. Чи саме населення ще не може і не хоче? Ну, справа в тім, що впродовж кількох десятиліть українці показали свою здатність еволюціонізуватися і робитися сучасними. Це засвідчили революція на граніті, потім помаранчева революція, революція гідності, інші протестні акції, де народ спонукає владу до змін і народ тисне владу. Але коли влада нехтує народом, народ виконує статтю Конституції, що він єдиний є носієм влади в Україні і змушений застосовувати протестні, а як нещодавно бачили, і силові заходи для того, щоб вибороти свою державу і своє право бути володарем цієї держави, так як і зазначено в Конституції. Але проблема стоїть в тому, що сама політична і виборча система в Україні створена так, що громадські активісти, власне те, що ми називаємо громадянським суспільством, не дають можливості зміни еліт. І це ми бачимо 25 років практично одних і тих самих людей при владі. Ми бачимо перехід з партії в партії, ми бачимо перефарбування, і фактично їх замінюють їхні ж довірені особи. Таким чином, фактично, влада ніяк не мінялася, і вона застигла на рівні 90-х років з усіми їхніми вадами. Єдине, що змінилося, це їхні машини, квартири і статки. Продовжується наш великодній марафон. Ми час від часу, звичайно ж, долучаємо до нашого ефіру цікавих людей, звичайно ж, українців із-за кордону, які нам розповідають про великодні традиції, свої особисті, про те, як вони відзначають Великдень. Ну і, звичайно ж, вітають наших громадян, наших глядачів також із великодніми святами. Просто зараз із нами на прямому зв'язку музикант, артист Нікіта Вішнєв. Нікіта, вітаємо вас у нашому ефірі. Доброго дня. Я не знаю, ви чуєте вже мене? Так, да? Чуємо вас. Христос воскрес насамперед. Вітаю всіх зі святом Великодня і Воскресіння Христова. Дуже хотів прилетіти в улюблене місто Київ, але, на жаль, через зйомки залишився тут, у Москві. Особисто у вас які цікаві великодні традиції? Без чого для вас, для вашої родини неможливий Великдень взагалі? Якась така сімейна цікава традиція є? Слухайте, я би розповів вам про те, як тут. Мене деякі факти тут здивували, тому я хотів розказати. Я не розбирався, але тут, мабуть, із-за великої кількості людей починають святити ще з суботи перед службою. Наскільки я пам'ятаю, у нас робиться в неділю. Правильно? Так, звичайно. У всякому разі, в моїй провінції, в якій я виріс, роблять так, саме так. Традиції, ну не знаю, як всі сім'ї, мабуть, я завжди це свято проводив. Якось порівнювали ви особисто, от зараз говорите, що звернули увагу на те, коли, так, на час, власне, освячення великодніх кошиків. А от на сам великодній кошик, наскільки він різниця з тим, що у нас в Україні святять? Ну, дуже схоже. Я не берусь зараз зрівнювати, але дуже схоже. Я не знаю, як Київ прикрашений. Мене дуже цікавлять такі моменти в різні свята, як прикрашено місто в день свята. Ось, і не знаю, як там в Києві, але тут... В Києві дуже гарно. Тут теж дуже крутий декор на тему Великодня, дуже красиво. Великі писаньки, біля котрих люди фотографуються. Мені дуже подобаються великі рамки,
які стоять напроти перед місцевими пам'ятками, наприклад, великий театр або храм, і люди можуть в них теж сфотографуватися. Я дуже сподіваюся, що я через кілька днів буду в Києві, і по моєму поверненню ще залишиться Дух Свята, і тому що я правда дуже хотів по традиції бути саме вдома на Великодні. Ну що ж, маючи таку нагоду, чого б ви побажали сьогодні усім українцям в цей великий день? Ох. Зараз вас вся Україна чує, і не тільки. Слухайте, тоді, я не знаю, зі школи, зі шкільної ще програми пам'ятаю. Радість з неба ся являє, Пасха красна день вітає. Радитися щиро нині, Бог дав радість всій країні. Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес. Зі святом вас, країна! Дякуємо, Нікіто, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нікіта Вишнєв, музикант, артист, щойно із нами на прямому зв'язку із Москви. Ну що ж, будемо сподіватися, що вас вдома дочекається вас, ваш великодній кошик. Ми ж повернемося до нашого великого ефіру, великого марафону. Сьогодні він присвячений Великодню. Так, ми досліджуємо, як усі українці відзначають цей день. Із різних куточків нашої країни до нас надходять і телефонні зв'язки, і скайп включення. Звичайно ж, на місцях працюють наші журналісти, які особливості традиції досліджують. І також маємо ми включення із-за кордону. Тож сьогодні іще попереду вас чекає дуже багато цікавого. Зараз коротенька пауза. Повертаємося до нашого ефіру. І ще раз нагадаю, що із нами цієї години гість історик Павло Гай-Нижник. Пане Павло, от зачепили тему так освячення великодніх кошиків. Чому і чи є якісь великодніх традиціях якісь часові межі, коли це можна робити, починаючи від якого часу і закінчуючи яким, і відколи вже фактично що освячуєш, що не освячуєш? От Нікіта правильно згадав, який підключався до нас з Москви, що взагалі-то освячують кошики великодні з другої половини ночі до ранку, тобто в ранішню часу. Тому що саме тоді святковується це Воскресіння, і навіть там в південних країнах слов'янських Великодні називалися Великоніч. І в цьому контексті ми можемо тільки зробити висновок, що так само, як в Києві, і ще вчора теж в деяких церквах освячували кошики, і зараз ще освячують і вже в день. Тобто, очевидно, що тут певні конфесії, певні церкви пішли на зустріч людям, тому що мегаполіси і просто дуже багато людей, технічно дуже багато. Неможливо було це зробити фізично. От. Але в цьому контексті хотілося, щоб натякнути ще на інше. Великі великодні писанки, які стоять між Михайлівським і Софійським собором, воно гарно, але коли туди прийдеш, подивишся, що на цих писанках намальовано в День Воскресіння Христа. Там намальовані досить непристойні, на деяких є малюнки, в тому числі і оголені жінки, і зовсім не в християнських позах. Тобто, якщо влада або має бути владою, в тому числі між двома храмами, і хай це не буде цензурою, але все ж таки треба мати якусь і честь, і відповідність до того свята. І в тому числі треба слідкувати за тим, що якщо ми святкуємо релігійне свято, то воно має бути релігійним, і влада мусить консультуватися хоча б для того, щоб робити правильно. Зокрема, коли президент в своєму проголошенні говорив, що Христос був сильним духом, то це також не зовсім відповідає дійсності. Христос не може бути сильним духом, тому що в ньому і є Дух Святий. Тому що це поняття про Троїцю: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тобто Христос не може бути сильним духом, Він і є Святий Дух. Зараз ми перенесемося у Вінницю, подивимося, які там великодні традиції. Детальніше про це нам розповість наша журналіст Іра Коваленко. Зараз вже бачимо Іру, яка долучається до нашого великого марафону, до нашого ефіру. Іро, вітаємо тебе в нашому ефірі. Христос воскрес! Розповідає, які традиції на Вінниці, коли починають святити Пасхи, який великодній кошик. Так, вітаю, Олено. Воістину воскрес. Хочу сказати, що зараз нас люб'язно до себе запросили в гості сім'я Іра, Сергій і Олександр Корж. Вони зараз нам розкажуть, як вони готуються і зустрічають Великдень, і які у них свої сімейні традиції. Христос воскрес. Воістину. Розкажи, будь ласка, які у вас сімейні традиції, от саме присвячені до Великодня? Ну, спершу ми так хрестуємося.
То в кого міцніше яєчко? Христос воскрес! Воістину воскрес! Давай, Сашка, тепер ти. Давай, мама тебе буде. Давай. Христос воскрес! Да? Ось так, це дуже добре. Мами найміцніше. Мама знала, яке яєчко. Мама організовує. Зазвичай тато закуповує в нас продукти. Організацією столу займаюсь я. Звісно, хлопці допомагають. Вони збивають білки, жовтки на пасочку. Випікаємо також всі разом. Красять яєчка також хлопці. Місними стравами займається тато. В нас завжди все домашнє, все ми печемо самі у своїй духовці. Воно і смачніше, і корисніше. Ходимо також всі разом святити пасочку до нашої церкви, до собору, з бабусею, з дідусем. Вони нам займають місце ще зночі. Снідаємо о 4-й ранку, як тільки прийшли з церкви, ми одразу сідаємо снідати. Ось зараз у нас це вже обід, але ми по другому колу всі разом також збираємося поласувати нашою домашньою пасочкою. Рецепт саме пасочки, можливо, я бачу ось тут якісь такі цікаві вироби, це щось теж таке особливе, розкажи. Рецепт пасочки традиційний, який передався ще від бабусі, а бабусі від прабабусі. Це пів літра молока, десяток яєчок, 100 грам масла, 100 грам олії, муки скільки візьме. Звісно, спочатку я готую опару, цукор, дріжджі і молоко тепленьке. Воно все повинно 2 годинки перебродити, потім додаю муку, цукати і все, що є в холодильнику. Таке цікавеньке цедру, лимона, апельсин. Кожного разу намагаюся змінювати рецепт. А це також рецепт пасочки, чи це щось інше? А це мої хлопці попросили їм спекти традиційну запіканку творожну, але у формочках, просто в силіконових формочках, і в нас ось такі машинки вийшли. Для вас взагалі Великдень – це особливе свято? Як ви традиційно його проводите? Ну, по-перше, особливе, тому що воно зближує сім'ю, починаючи з підготовки. Ми разом складаємо список продуктів. Ми разом купуємо продуктів іноді в телефонному режимі, коли чоловік сам з хлопцями на ринку. Ми разом готуємося, ми разом ходимо до церкви. Ми разом цей перший день свята, ми намагаємося бути вдома, ми нікуди не ходимо. Ми відпочиваємо, ми спілкуємось, залучаємо дітей, розповідаємо їм про традиції, де вони ще дізнаються, як не вдома від батьків. Що несете в кошику великодньому святити до церкви? Тому що у кожного свої якби і продукти, і хтось туди гроші ставить, хтось ще щось. Що ви несете? А це тато вам розкаже. Тато сьогодні в нас ніс повний кошик. Так. Ну, традиційно це обов'язково Пасха. От, це була запіканочка, була нарізочка, була ковбасна нарізка, м'ясна нарізка. От, ну і яйця, звичайно, що яйця. Ми перепилені яєчка. І перепилені також. Ми сьогодні вирішили внести такі. Гроші, ключі, нам казали, що таке навіть люди приносять. Ні, це не носимо, ну це ж до церкви, це ж не, я не знаю, не до бабки якоїсь ідеш. От, треба то, що саме найсвятіше, треба святити. От. Тому так і притримуємося, ну, як то кажуть, традиційних. Дякую. Ось ми сьогодні спілкувалися з багатьма віничанами і дійсно таку тенденцію побачили, що більшість віничан святкують саме вдома. І ось в такому сімейному колі більшість не йде кудись гуляти, а ще потім приєднаються всі о 14-й годині до хресної ходи, яка пройде по центральній вулиці міста. Ми будемо її транслювати, тож слідкуйте за ефіром і будемо слідкувати за усім, що відбувається сьогодні в місті, як віничани сьогодні зустрічають і проводять Великодній день. З Вінниці Ірина Коваленко, Олександр Скришевський, телеканал NewsOne, національна мережа прямих ефірів. Дякуємо тобі, Ірино. От бачили нашу Ірину Коваленко із Вінниці. Вона розповідала про великодні традиції вінничани. Так само у наших полі вікнах, зокрема, могли бачити великодні святкування у Херсоні. Трансляція наживо. Зараз в нашому верхньому полі віконечку можете це бачити. Ну і також не забувайте про наше інтерактивне опитування. Сьогодні 1 травня. Це значить, що удвічі здорожчала вартість блакитного палива, навіть більш ніж удвічі. Так, для людей і так само зросли соціальні стандарти. Мінімальна зарплата тепер
складає 1450 гривень, мінімальна пенсія 1130 гривень. Так ось таке першотравневе підвищення соцстандартів. Питаємо ми у вас, наші глядачі. Це приємний великодній подарунок чи це знущання? Тому що збільшені тарифи все з'їдять. Ось такі варіанти відповідей пропонуємо. Якщо ви вважаєте і називаєте це приємним великоднім подарунком, 0800 20 50 21. Якщо ж навпаки називається це знущанням, адже збільшені тарифи усе з'їдять, 0800 20 50 22. Якщо вже заговорили про традиції, так, великодні, пане Павло, от родинне це свято, чи все ж таки якісь такі масові заходи, якраз на Великдень вони колись були? Ну, насправді це свято є релігійним і звісно, воно з'єднує родину, але найголовніше в цьому святі – це унікальність, в чому є цього сьогоднішнього дня, в тому, що унікальність в тому, що було показано і було підтверджено і сказано про те, що людина є невмируща. І, тобто, що смерті не існує. І друге, що це було показано, що людина – це не тварна особа, тобто не тіло є головним, а є головним дух і те, що він є невмирущий, саме це є людина. І якраз це свято бажано було би для того, щоб люди переосмислювали в собі сенс свого життя і перебування на землі. І друге, щоб попрати в собі той гріх, який ми робимо чинно чи нечинно, навмисно чи випадково. І це як час теж для перевтілення. Тобто це свято більше таке, в цьому контексті більш духовне. А, звісно, якщо говорити про родину, вона з'єднує, і дуже важливо в цей час розповісти дітям про не тільки релігійні правила, але ще й про світські правила, про мораль, яка теж переплітається в сучасному житті і разом з усім. А я не думаю, що сьогодні треба робити якісь концерти і свято, тому що це більше очисне свято і свято духовне. Якщо говорити про великодні дива, звичайно ж, вони трапляються так інколи. Особисто ви, так? На яке великоднє диво сподіваєтеся найбільше? Найбільше я сподіваюся на реформи в державі і на нашу перемогу над ворогом. І на те, що плути і грішники не будуть правити цією святою країною. А яким чином от це можливо було би? Якщо ми вже таку взяли історичну ретроспективу, так, за останні 100 років, яких висновків не зробили наші посадовці, і чи є ще час виправити ситуацію? Ну, власне, як завжди, існує, принаймні, три способи для того, щоб виправляти ситуацію. Це взяти себе в руки і змінити самому щось, тобто це мається на увазі до влади. Якщо влада не здатна зробити висновки, якщо влада буде жити по-новому, а народ залишиться жужужити по-старому, то, відповідно, буде повстання. Повстання, яке знесе цю владу. Але навряд чи це буде у вигляді чи помаранчевої революції, чи революції гідності в такому вигляді, як воно було. Очевидно, що революцію може змінити слово «револьта». Це коли буде силове зміщення влади для того, щоб просунути реформи. Тобто влада повинна змінюватись зсередини, хоча б заради інстинкту самозбереження. Але реформувати і те, що зараз побудовано, вже неможливо. Його треба змінювати кардинально. Тобто ці установи, які є, і ці правила гри треба просто знищувати і на їхніх порухах будувати нові системи і нові правила гри. Бо в іншому випадку нас очікує кардинальна зміна усього. В тому числі зміна еліт, силова. Якщо ми говоримо про зміну так політичних еліт, про покоління так політиків, аби от зрештою прийти до тих європейських цінностей, які постійно нам політики пропагують, коли перед черговими виборами, так до їхньої реалізації, скільки ще політичних еліт має змінитися? Ну тут це ж, як то кажуть деякі експерти, що це на якомусь такому генетичному рівні в політиків вже має бути закладено. Так, менше популістичних гасел, більше справ. У нас якось це порушено. Ну, власне, тут треба розділити на дві частини. Перше, це чи є в нас політичні еліти. У нас є політична верхівка, яка захопила владу, і коли кримінал і бізнес, партії, які побудовані на принципах підприємств, і мафія зрослися з олігархами в одне кубло. І таким чином жодна з цих сил не може діяти самостійно, так як вони взаємоврівноважені і взаємозалежать один від одного. Це те, що накладено закон мовчання, кругова порука і тому подібне. Всі ознаки мафіозної держави. З іншого боку,
Змінна еліт має відбуватися не за віковим рівнем, а за рівнем свідомості і освіти тих, хто має змінити. Тому що ми бачимо, приходять і молодші за віком, але які є повністю підпорядковані, яких витягують на владу, які є залежними. І таким чином ми будемо краще говорити про якісну зміну смислову тих, хто приходить. А з приводу європейських цінностей, у нас часто спекулюють цими цінностями. Наприклад, що є європейськими цінностями? Питання мультикультуралізму. Ми проти всі праві сили, наприклад, або патріотичні сили, або традиціоналісти, проти таких змін. Тому що це перемішання в єдиному котлі, це космополітизм. Тоді ми втрачаємо власне обличчя. Так само інші, це, якщо говорити про це свято, це пропаганда або легалізація нетрадиційних стосунків, скажімо, між батьками там, чи між дорослими, куди втягуються діти. Тобто такі речі, це теж європейські цінності, чи варті вони нам? Думаю, що навряд чи. Якщо говорити так про відповідальних політиків, про відповідальну владу, про які ми сьогодні дуже багато говорили, так що то власне цієї риси як відповідальності нашим багатьом політикам бракує. Через скільки виборів, так через скільки виборчих процесів Україна таки отримає відповідальних політиків? Є ж, ну як кажуть, історія йде по колу, тобто якийсь є історичний досвід, певно, за яким можна прорахувати. Ну, все залежить, очевидь, як будуть призначені вибори і як часто вони будуть проходити. Очевидно, якщо вони будуть проходити по такій системі, яка зараз існує, то жодні вибори нічого не змінять. І тоді буде вибір народу. Як правило, з тим, що яка кількість людей, молодих людей, прийшли військові дії, і які не повернуться додому, я думаю, що шансів у цієї влади зовсім не буде. Тому на її місці можна було б подумати про це. Очевидно, вибори мають бути або восени, або навесні. Тому що реально держава стоїть у ступорі, і реально, згідно цієї конституції, ніякої коаліції не існує. Все це маніпуляції, і рано чи пізно все це виліться в велику кризу, системну кризу. Ми бачили, така криза вже була у 2018 році, коли була політична, міжпартійна, виборча криза, і це призвело до падіння держави. Якщо ця верхівка зацікавлена, щоб ця держава існувала, вона мусить поступитися і зробити кардинальні перетворення. В іншому випадку її примусять до цих змін. Ну що ж, а будемо сподіватися на краще. Як то кажуть, великий день сьогодні. Дуже дякую вам, пане Павло, що завітали до нас. І через нашим глядачам нагадаю, що історик Павло Гайнижник був гостем нашої студії цієї години.